Розпорядженням Кабінету міністрів України 50 мільйонів 68 тисяч гривень виділено на проведення аварійно-відновних робіт із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що склалася у Бердичеві 21 вересня. До цього і бердичівський міський голова Василь Мазур, і народний депутат України Олександр Ревега неодноразово наголошували – робота із залучення державних коштів в якості допомоги постраждалим від градопаду у Бердичеві ведеться не припиняючись, крок за кроком, етап за етапом. Задля цього, переконували, робиться все можливе і на усіх рівнях. Ще на початку листопада із депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана звернувся Олександр Ревега. У своєму запиті народний депутат, зокрема, інформував про надзвичайну ситуацію, що склалася у Бердичеві. Про те, що їй надали рівень регіональної, про те, що на розгляд кількох профільних міністерств фахівцями Бердичівського виконавчого комітету та Житомирської облдержадміністрації надано розрахунок збитків, завданих містом. Олександр Ревега інформував про відсутність власних джерел ліквідації наслідків стихії, звертав окрему увагу на необхідність відшкодування збитків власникам приватних будівель, нагадував про те, що держава декларувала підтримку нових форм управління житлом – ОСББ. Наприкінці просив прем'єр-міністра підтримати Бердичів та Бердичівський район у скрутній ситуації. 36 аркушів додатку зайняли лише фото пошкоджених об'єктів. Одним лише запитом не обійшлося. Про Бердичів Ревега нагадував і під час так званих «годин запитань до уряду». Володимир Борисович, запитання до вас. У вересні місяці в місті Бердичів, Бердичівському районі був великий градопад. Сьогодні є позитивне рішення розпорядження урядового комітету. І я прошу, щоб ви пришвидшили виділення коштів для Бердичева і Бердичівського району, тому що там лікарні, садочки, школи, стелі падають, дощі, щоб до Нового року ми могли поремонтувати. Велике прохання. Дякую. Дякую вам за запитання. Знаю вашу особисту позицію з цього приводу. Знаю, що ви багато докладали зусиль, щоб ця проблема була вирішена вашого округу, за що вам вдячний. Перший віце-прем'єр-міністр Степан Іванович Кубів цим питанням опікувався. І ми на наступне засідання уряду, він буде вносити пропозиції для врегулювання цієї ситуації. Дякую за запитання. Серед іншого, прийняттю Кабміном рішення про допомогу місту і району передували висновки експертів та пояснювальна записка від першого віце-прем'єра Кубіва. Проект розпорядженням, розроблений Мінекономрозвитку, погодили міністр фінансів, міністр юстиції та голова Житомирської ОДА. І ось анонсоване Володимиром Гройсманом засідання Кабміну, а на ньому звістка – держава Бердичеву допоможе. Спільні зусилля увінчалися успіхом. Я, Володимир Борисович, насамперед хочу подякувати вам особисто, що ви переймаєтеся проблемою і найголовніше – тримаєте слово. Це по тій проблемі, яка і лихо то, яке відбулося в вересні місяці в місті Бердичеві та Бердичівському районі. До мене звернулось з населення більше 3,5 тисяч. Побило дахи в школах, садочках, лікарнях. Зроблений великий об'єм роботи. На регіональному рівні я хочу подякувати міському голові міста Бердичева, губернатору Гундичу Юрію Петровичу. Подяка особлива Степан Іванович Кубів вам, Геннадій Григорович Зубко. На протязі доби Міністерство економіки також погодило це рішення. Міністерство економіки теж велика подяка. Дякую вам, що тримаєте слово від моїх виборців, від тих людей, які звернулися, і від мене особисто. Да, дуже дякую вам за турботу про округ. Знаю, що ви постійно цим опікувались. Дякую, Степан Івановичу. Знаєте, якщо ми даємо слово, то маємо всі його тримати. Я думаю, що треба повертати відповідальність у кожному питанні.